Привіт, я Артем, а це електроакустична гітара Alphabeto Solid AMS-40EQ. Верхня дека виготовлена з масиву ялини Engelmann класу 2А, як і уся серія гітар Alphabeto Solid. Ялина Engelmann класу 2А має м'яке звучання і пропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Завдяки цьому цей інструмент має відмінний звук та гарний зовнішній вигляд. Форма корпусу Auditorium з вирізом. Матеріал нижньої деки та обичайок – червоне дерево. Матеріал грифу – також червоне дерево. Накладка на гриф та бридж – палісандр. Кілки літі – хром. Ладів 20, мензура 650 мм. Матеріал верхнього та нижнього поріжка – АБС-пластик. Гриф оснащений анкерним стрижнем. Присутні металеві гудзики для ременя. На борту п'єзоелектричний звукознімач з преампом LC5. У преампі є п'ятисмуговий еквалайзер, крутилка гучності та вбудований тюнер з великим екраном. Працює звукознімач на батареї типу Крона. Вихід реалізований через джек та XLR. У комплекті поставляється гарний фірмовий чохол Alphabeto. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а зроблена гітара в Китаї.